Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Новий скандал у ресторані. Шикарний стіл і жіночки. Правильно, гарем жінок. Мало хто піднімає цю тему, крім мене, що в Україні почали розводити. Ну, давно, а зараз розквітають гареми, де кожен начальник від старости села до командира військової частини, до начальника адміністрації, до різних начальників заводить собі гарем. Просто гарем жіночок на шикарних зарплатах від держави. І з цими гаремами вони випивають, культурно відпочивають. Ну, ми вже бачили культурний відпочинок начальника Рівненського ТЦК. Здорового, викоханого чоловіка, який вдень обслуговував своїх підлеглих жіночок. Колег ТЦКшниць. Ну, а зараз новий скандал. Начальник Волинської податкової. В робочий день, в ресторані, в оточенні гарем молодих жінок. Гарем, от він сидить, його оточує гарем молодих жінок. І вони випивають, закусюють. Серед білого дня активно випивають і активно закусюють. І стіл у них шикарний, ломиться від дорогих наїдків і напоїв. Цей час на фронті наші хлопці, дівчата проливають кров. Просто війна, кому війна, а кому мать рідна. І якщо це український народ зрозуміє і буде говорити правду, то війна закінчиться. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.